Королівська гра «Слотокінг» почалась. Головною країною, яка надає Росії можливість вести свою агресивну війну проти України в Європі, є Китай. Він є найбільшим торговельним партнером для Росії. Вони доставляють критичні компоненти для зброї, електроніку та сучасні технології, що дозволяє Росії будувати ракети, дрони та багато інших речей, які є ключовими для ведення війни проти України, заявив генсек НАТО. Завдяки технологічній підтримці з боку Китаю Росія досі має можливість вести війну проти України. КНР постачає в Російську Федерацію електроніку та технології для виробництва ракет, дронів та іншої зброї. Про це під час дискусії щодо майбутнього альянсу в межах молодіжного саміту НАТО заявив генсек Єнс Столтенберг. Він також зауважив, що Росії допомагають Північна Корея та Іран. Зокрема, КНДР надає Росії зброю і боєприпаси, а Іран – дрони. За словами Китай, Північна Корея та Іран є ключовими для російської спроможності вести війну проти України. Завдяки КНР Росія може вести війну проти України. І вона може це робити в тих темпах, яких вона проводить. Ну, ні для кого ж не секрет, так, що ракети Північної Кореї вже застосовувалися в Україні. Це є КН-23. До речі, повідомляли наступне, проаналізувавши їхні польоти, що ледь не 50% цих ракет балістичних, які можуть бити на 900 кілометрів. Нагадаю, вони вдвічі перевищують відстань, на якій діставали балістика Росії. Відповідно, вони дуже є неякісними і вони не долітають, а можуть падати навіть або детонувати на території Російської Федерації. Ну, звісно, це Іран, який надає шахеди, вже давно відомий факт, попри те, що Іран офіційно від цього відмовляється. Це є шахеди 131 та 136. Ця ніч також не є виключення, тому що знову вони атакували територію України цими безпілотними літальними апаратами. Ну і загалом, завдяки технологічній підтримці з боку цих трьох країн, відповідно, ми розуміємо, що Росія має ці темпи і має ці спроможності атакувати і, відповідно, вести бойові дії. Якщо говорити про допомогу з боку наших партнерів, про що я і казав, почнемо з того. Давайте, що Естонія розглядає можливість введення військ в Україну. Що мається на увазі? Що Естонія розглядає можливість відправлення військ в Україну для тилового забезпечення Збройних сил України. Про це повідомляє радник президента цієї країни з питань безпеки Маддіс Рол. За його словами, про пряму участь у бойових діях не йдеться. В тилу вони будуть, щоб звільнити українські сили для боротьби на фронті. Це вже, до речі, не вперше подібна заява. Нагадаю вам, в кінці лютого Еммануель Макрон, президент Франції, також говорив про подібну підтримку. Наскільки це є реальним, наскільки це є політичні заяви, ми будемо лише бачити згодом в майбутньому, але те, що в взагалі інформаційне поле вноситься подібна ініціатива, це, напевно, добре. Тому що загалом робота в тилах, і так вже у нас є представники Альянсу, які координують, які радять, які допомагають, а відповідно робота в тилу, вона розвантажить наші резерви.